Як систематизувати елеваторний, портовий чи інший бізнес з внутрішньою логістикою на підприємстві? Та як запобігти шахрайству і нецільовим фінансовим витратам, попередити регулярні помилки та пришвидшити логістичні процеси? Можна найняти контролерів і прискіпливо перевіряти своїх робітників. А можна встановити систему AGB Control від IT Grand та назавжди забути про ці проблеми. AGB Control цілодобово контролює всі процеси на підприємстві, автоматизує їх та запобігає будь-яким помилкам чи розкраданням. Система веде безперервний цифровий облік руху транспорту, максимально пришвидшує прийом, зважування і відпуск продукції та контролює дії водіїв. AGB Control легко інтегрується з програмою 1С, створює та оновлює фото і відео архів всіх подій, а у разі виникнення помилок чи підозрілих дій завчасно сповіщає про порушення. Досить користуватися неефективними застарілими методами. Заходьте на itgrant.com.ua просто зараз та оцифруйте свій бізнес уже сьогодні. AGB Control від IT Grant. Ви контролюєте, ми автоматизуємо.